Які саме тарифи на електрику та газ можуть очікувати українців, розбиралася Олена Астахова. Цей рік обіцяє бути непростим у сенсі зростання тарифів на комунальні послуги. Міністерство енергетики планує представити нові ціни на електрику для населення. Нині вартість кіловату – 1 гривня 68 копійок. Міненерго планує зробити ціну ринковою, тож цифри можуть зрости. Урядовці вказують, що реальна вартість електрики набагато вища встановленої державою. Якщо уряд відмовляється від пільгового тарифу, це означає, що уряд фактично самоусувається від соціальної функції держави. Для того, щоб вирівнювати становище громадян найбідніших порівняно з іншими громадянами країни. Держава припинила регулювати і ціни на газ. Натомість компанії встановили фіксовані річні пропозиції. У кожного постачальника вони різні. У «Нафтогазу», приміром, ціни не зросли. 7 гривень 80 копійок за кубометр. Інші пропонують навіть до 13,5 гривень. Споживачі самостійно обиратимуть, у кого купувати вигідніше. Діятимуть річні ціни аж до кінця квітня наступного року. Тож люди зможуть наперед прорахувати свої витрати на сезон. Зростають ціни, тому що зростає попит, тому наявність цього річного продукту стане таким елементом додаткового захисту для споживача, для того, щоб він прогнозував, скільки він буде витрачати, і щоб він міг вчиняти заходи, які дозволять йому витрачати менше. Однак ціна не враховує вартості доставки газу. За неї споживачі сплачують окремо облгазам. Додайте до цього суттєве зростання ресурсу на європейських ринках – $320 порівняно з минулорічними – 55. Для государства данный переход на свободный рынок газа – это серьезный вызов. Этот вызов связан также с тем, что, наверное, рынок газа, который у нас есть на сегодняшний день, в нем присутствуют монополии. Задача – это работа правильная с менеджментом даних компаній, щоб мінімізувати ціни. У парламенті й уряді обіцяють забезпечити субсидіями тих, кому це потрібно. Однак українцям слід готуватися до того, що енергоносії дорожчатимуть. Олена Астахова, Оксана Михайлова, «Факти ICTV».